О пів на 12 дня рятувальники отримали сигнал про пожежу в головному корпусі обласної клінічної лікарні. Зайнялось на горище. На останньому поверсі одного крила медзакладу почалась масова евакуація через сильне задимлення. Пішов дим і сказали всім покинути приміщення. Паніки не було, все було спокійно. Евакуювали весь медперсонал та пацієнтів відділення гемодіалізу, першої хірургії, судинного відділення та кардіореанімації. Загалом понад 300 осіб. Десятки лежачих хворих виносили просто на руках. Носили навіть на простинях, на тих носилках. Там усе було дуже, дуже так. Потім вже там не розберуха. От я ухопила пальто, халату так і шапку, і так ми побігли. Не без нічого, все полишали в палаті. Окрім людей, від вогню рятували і медичну техніку. Є хворі, які приходять до нас на штучну нирку. Всі пацієнти є евакуйовані. Вся апаратура, яка дороговартісна, є перенесена в інші корпуса. Зараз працюють пожежники. А їх прибуло майже 100. На подвір'ї лікарні працювало 17 пожежних розрахунків. Більше 2 годин тривала пожежно-рятувальна операція. Довелося навіть знімати частину покрівлі. Масштаби пожежі були чималі, кажуть рятувальники. Та з людей ніхто не постраждав. Було встановлено, що вогнем охоплено 200 метрів квадратних горищного приміщення. В 13.10 нам вдалося локалізувати пожежу і в 14.10 констатувати про те, що пожежа ліквідовано. Що ж стало причиною займання, поки що з'ясовують. Слідчі перевіряють також і імовірність підпалу. Медики ж наразі підраховують збитки і готуються до масштабних ремонтів. Водою залито все до першого поверху. Віталій Кубліков, Юрій Котоус, Західнет новини.